нею одразу і будемо говорити про те, якими подробицями і деталями обростає справа вбивства Ірини Фаріон. Журналісти отримали в розпорядження фото 18-річного затриманого, якого правоохоронці обґрунтовано підозрюють в убивстві громадської діячки та мовознавиці Ірини Фаріон. Підозрюваний дніпрянин нібито приїхав до Львова на потязі, а після вбивства залишив місто таким же способом. До скоєння злочину він готувався з травня. І, як уже повідомляє голова МВС Ігор Клименко, щонайменше 2 місяці треба було на підготовку скоєння цього злочина. Далі я його зацитую. Наприклад, панамку, яка була на ньому в момент вбивства, він придбав ще у травні 2024 року. Тому він готувався як мінімум 2 місяці до скоєння злочину і, можливо, до інших злочинів. Але це вже покаже слідство під час проведення відповідних дій.